Красти по-крупному. На думку спадають автоугони, обчищення ювелірних крамниць. Але от банда, яка орудувала в Києві, розживалася сотнями тисяч гривень, викрадаючи горіхи – кешю. П'ятеро чоловіків попалися, коли вантажили коробки з горіхами у свій мікроавтобус біля складу. Правопорушники у нічний час у Дніпровському районі міста Києва шляхом зламу замикаючого пристрою вхідних дверей проникли до складського приміщення, звідки викрали продовольчі товари на загальну суму 320 тисяч гривень. А це крадіжка великих розмірів. Та й банда, зауважують у поліції, міжнародна. Серед її учасників – двоє іноземців. Так, двох організаторів і п'ятьох виконавців злочину затримали, їм оголосили про підозру. Усі учасники цієї банди вже не раз відбували покарання за майнові та наркозлочини. Тепер їм обіцяють у поліції, через горіхи перепаде на горіхи.